Щороку декларуванню підлягають грошові надходження громадян, під час виплати яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб. Термін заповнення та подання документів чітко визначений законом. Кожного року з 1 січня по 1 травня у нас триває кампанія декларування, в якій кожен громадянин виконує свій обов'язок конституційний та законодавчий щодо визначення своїх доходів і своїх обов'язків. Наразі у центрах обслуговування платників податків аншлаг. Саме сюди у першу чергу звертаються містяни за безкоштовними консультаціями із заповнення декларацій. До Державної податкової інспекції прийшла і Лариса Зелінська. Жінка вважає, дотримання законів – перший крок до успішного майбутнього країни. Звісно, необхідно вовремя і правильно придержуватися порядку. Ті, хто обов'язані це робити, повинні це робити, це полезно і треба, необхідно. Свої прибутки вже задекларувало понад 6 тисяч миколаївців. За словами співробітників Державної податкової інспекції, найбільший наплив відвідувачів очікують останнього місяця. Саме той час, коли активно почали приходити громадяни, за березень і квітень місяць, декларація ж подається до 1 травня, тому зараз громадяни масово активувалися. Зараз іде кампанія декларування, ми активно приймаємо в цьому участь, допомагаємо всім людям, які приходять, які мають бажання заповнити і подати декларації. Та податківці радять не відтягувати заповнення декларації на останній день. Особливо це стосується тих, кому надійшли спеціальні запрошення. Вже розіслано біля 1500 запрошень, і таких запрошень буде в нас більше 10 тисяч. Тому, кому приходить таке запрошення, будь ласка, приходьте до податкової інспекції за місцем реєстрації. За останні два місяці миколаївці задекларували майже 150 мільйонів гривень доходу. З них понад 10,5 надійдуть до місцевого бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.